видається, що після двох фінансових криз в Україні у нас олігархи – це вже невеликі бізнесмени. У нас зараз нова каста олігархів – це судді, прокурори, митники, податківці, інспектора, окремі керівники державних компаній, які внаслідок політичної змови отримують свої посади. І в системі Державної фіскальної служби найбільш корумпована галузь – це, звичайно, митниця. Тому по митниці, як і в цілому, по всім кадровим призначенням в ДФС, пане Голово, будь-які кадрові призначення, які є на регіональних митницях і в цілому на всіх митницях в країні, повинні бути прозорі, зрозумілі, і там не повинно бути людей. Калєтніка і інших колишніх також олігархів, які зараз поперемальовувалися, і в силу зміни системи хочуть назад повернутися туди. Тому я вимагаю від керівництва Державної фіскальної служби тотальної зміни всього керівництва внизу. Підкреслюю, тотальної. Тому що ми з цим вантажем нікуди не взлетимо. Вони, Роман Михайлович, не знають, що таке KPI. Вони думають, що KPI – це щось велике, і там долари складені. Косметичних ремонтів у фіскальній службі країні не потрібно. І те, що ви зараз запрезентували, це фактично будівництво нової, якісної, європейської фіскальної служби.